Знаєте, в яких випадках ви можете не докладати в коробочку якусь там бумажки там, чи ще щось, якщо у вас не достає, видно, розумієте, про що я кажу? Наприклад, пустота у вас є, бачите? І вона у вас буде, і це не проблема. Є вона і з тої сторони, знизу і зверху. Тому що одна штучка вища, гортензія, просто сама вища. А ці всі гейхери, там капуста, вона низенька по розміру другої гейхери. І виходить тут такий промежуток, що з цієї сторони, що зверху. От, дивіться, бачите, воно в мене раком стоїть, тобто вверху в мене внизу. І я не боюся, що воно довго так стоїть, того що... гортензія сама запакована, бачите? Ми не будемо говорити гортензія чи що, без різниці. Горшкова рослина запакована гарно, тобто торф не випаде. І потім оці всі три, які закручені у мене в коробки, картонки, потім вони ще до цієї картонки приліплені скотчем. Тобто вони ні туди не втічуть. Ви просто можете для гарантії, для, ну і безпеки якоїсь для своєї внутрішньої, ви отак ось положили оці коробочки, листочки я маю на увазі, потім чпок, отак його чпок, і все, і закрили. І не треба ніяких бумажок докладати, не треба нічого лишнього, лишньої ваги робити в посилку. Бажаєте замовити ікру червону, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А також поспішіть за капустою, тому що за капустою дійсно ажіотаж. Всі хочуть собі купити капусточку декоративну, щоб грядочки були прикрашені і восени, і взимку.